обстріл Маріуполя. Україна відправляє в ООН докази проти Росії. Ганебно, некомпетентно, непристойно. Чим Трамп так розлютив Європу? У тісних клітках під палючим сонцем пересувна катівня тварин шокувала людей у Сумах. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Знову втрати на Сході. Там загинув український військовий. Шестеро поранені. Минулої доби на Донбасі противник 80 разів обстріляв українські позиції. Під час бою з диверсантами нашим бійцям вдалося ліквідувати трьох бойовиків. У штабі операції об'єднаних сил попереджають, що 9 травня можливі провокації з боку ворога. І не виключають, що цього дня окупанти застосують усе наявне озброєння. Втім, запевнили, що до таких провокацій наші збройні сили готові. В районі Богданівки російські найманці вдарили з артилерії. Цілилися у вишку відеоспостереження, яку встановили представники місії ОБСЄ. Більше про ситуацію на передовій розповість Ігор Левинок. Ну, а такого, щоб савушки давненько вже не стріляли тут. Саушки – армійською мовою самохідні артилерійські установки. Б'ють снарядами калібром 122 міліметри. Саме з таких окупанти обстріляли район Богданівки неподалік Маріуполя. З утра це почали, пів шостого, скільки, 9 чи 10 виходів було. Військові назбирали кілька кілограмів осколків. Усе планують передати спостерігачам ОБСЄ. Кажуть, цей обстріл бойовиків ніби плювок в обличчя міжнародній місії. Ворог відкрив вогонь по вежі, на якій розташовані камери спостереження ОБСЄ. Відповідно до Мінських угод, саме на цій ділянці лінії розмежування Богданівка-Петрівське мало би відбутися відведення тяжкої зброї. Втім, ворог брутально порушує усі домовленості, гатить із заборонених калібрів, незважаючи на те, що у цій місцевості розташовані спостережні пункти ОБСЄ. Да, б'ють зі сторони десь Петровського, від виходу до прильоту буквально 5-6 секунд, тобто розстояння мінімальне. Ну, їх і в 26 кілометрах навіть не повинно бути тяжкої артилерії. Тобто, по суті, вони не повинні до нас доставати з максимальної світочки, яка розрішена. Але, тим не менше, я ж говорю, все тут рядышком. Крупні металеві осколки. І, як бачили, кожен снаряд має характерну дірку за собою. Це однозначно не міна, міна не перебуває в землі діри. Збільшення кількості обстрілів, щоденні вогневі атаки з артилерії та бронетехніки, дедалі частіше удари по мирному населенню. Армійці підсумовують, на Донбасі може початися нова фаза протистояння. Работають танки у них, і саушки працюють. До градів поки не доходять, але все, як говориться, впереді. В 15-му році теж починали з малої арти і дійшли потім до градів. Утім, хай там як, а військові запевняють, мають вдосталь сил і засобів, аби відбити атаки ворога. Бажання однозначно є, дуже великі бажання їх прогнати. І як ми навчилися добре воювати, ми навчилися використовувати новітніші зразки озброєння, які нам поступили на озброєння. Ми готові в будь-який момент по приказу вийти на свій кордон. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Обстріл Маріуполя у січні 2015 року – справа рук кадрових російських військових. Про це сьогодні повідомив голова Служби безпеки Василь Грицак. За даними СБУ, теракт скоїли два штатних ракетних дивізіони Збройних сил Російської Федерації. З території Росії операцію керував безпосередньо генерал-майор Степан Ярощук, а з окупованого Донецька – полковник Олександр Цаплюк з позивним «Горець». Сьогодні у відомстві оприлюднили перемовини між учасниками теракту. Нагадаю, у січні 15-го внаслідок обстрілу Маріупольського мікрорайону «Східний» загинула 31 людина, ще 117 дістали поранення. 11 чоловік, з яких 7 військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та 4 громадянина України, бойовики так званих ЛДНР. Усіх їх оголошено у розшук. Зараз тривають відповідні процедури, ми їх будемо оголошувати, звичайно, у міжнародний розшук, в тому числі за лінією Інтерполу. Я думаю, що ви чудово розумієте, що рішення про прийняття або надання команди на обстріл мирного українського місця, міста, не приймається навіть генерал-майором. Ми переконані у тому, що таке рішення могло прийматися вищим військовим та політичним керівництвом Російської Федерації. Матеріали розслідування найближчим часом будуть передані до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй за позовом України щодо порушення Російською Федерацією Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму 1999 року та Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм
расової дискримінації 1965 року. Прокуратура оголосила підозру 25-річній дівчині, яку звинувачують у нападі на атовця, захисника Донецького аеропорту Дмитра Іващенка. Співробітники СБУ затримали її у Харкові. Раніше там же взяли трьох її спільників. Зараз підозрювані обирають запобіжний захід. За скоєння їй загрожує до 7 років тюрми. Крім того, співробітникам СБУ вдалося вийти на слід організатора нападу. Це громадянин Росії, який ще 4 травня втік з України. За даними СБУ, він переховується у Польщі. Нагадаю, 2 травня у середмісті столиці група молодих людей напала на Дмитра Іващенка. Вони поранили кіборга ножем, розпилили сльозогінний газ і втекли. Ситуація у Балаклії контрольована. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що зараз патрулі обстежують територію військової бази. 3 травня на технічному майданчику складів у Балаклії спалахнув вогонь. Неприбрані снаряди після торішньої пожежі почали вибухати. Через це частину жителів містечка евакуювали. Військові заявили, що серед версій причин пожежі розглядають займання сухої трави та іскру з вихлопної труби пожежного танка. За даними Збройних сил, після попередньої пожежі там залишається нерозмінованою менш ніж третина території. Це майже 230 гектарів. У Румунії в аварію потрапив автобус з українцями. ДТП сталося на світанку на трасі Браїла-Галац, повідомляє румунське телебачення. Травмувалися 6 українців, розповів представник департаменту консульської служби МЗС України Василь Кирилич. За словами пасажирів, в автобус в'їхав легковик з румунськими номерами. Буцімто його водій і пасажирка заснули. Автобус, що прямував з Сербії, вилетів у кювет. Українців 2 автобусами доправили до кордону. Чим закінчилися чергові переговори італійських партій з президентом країни і що за дороговкази обурили жителів Єрусалима? Про ці та інші події у світі – далі в короткому огляді. В Італії лідер партії «Руху 5 зірок» Луїджі Ді Майо не погодився на формування технічного уряду. А якщо уряд, заснований на угоді з партією «Ліга», не буде створений, він вимагатиме перевиборів парламенту. Таку заяву лідер партії зробив під час чергового раунду консультацій з президентом країни. Парламентська криза в Італії триває вже 2 місяці. Партії не можуть домовитися про створення коаліції. У Лівані на перших за останні 9 років парламентських виборах перемагає шиїцька партія «Хезбола». Низка держав, серед яких Ліга арабських країн, США, Канада, Ізраїль, Велика Британія, Нідерланди, вважають «Хезболу» терористичною організацією. До парламенту проходить і партія чинного прем'єра «Рух майбутнього». Згідно з ліванськими законами, сам Саад Харірі і надалі очолюватиме уряд. У Росії понад 150 людей лишаються за ґратами після мітингів проти інавгурації Путіна. Вихідними у близько 100 російських міст прийшли антипутінські акції з гаслом «Він нам не цар». Поліція затримала майже 2000 активістів. Лише в Москві заарештували 719 людей. У Петербурзі – понад 600. Більшість згодом відпустили. Сьогодні Путін уже вчетверте склав присягу. У Єрусалимі з'явилися дороговкази з написом посольства США. Агенція Reuters зафіксувала таблички з написами англійською, арабською та івритом. Їх встановили поблизу американського консульства, яке за тиждень мають перейменувати на посольство. Рішення про перенесення американської амбасади з Тель-Авіва до Єрусалима президент США ухвалив торік у грудні. У такий спосіб США, попри резолюцію ООН, визнали Єрусалим столицею Ізраїлю. Американський президент примудрився одним виступом розлютити одразу 2 країни – Францію і Британію. Так що Париж поспішив спростувати заяву Трампа, то Лондон досі мовчить. Що так обурило європейців і чому Британія не наважується суперечити очільнику Білого дому? Світлана Чернецька з Лондона. Ганебно, некомпетентно, непристойно. Париж не скупиться на епітети щодо виступу Дональда Трампа. Обурення французів викликала ось ця промова американського президента. У ній він виправдовує закони США щодо володіння зброєю. За приклад, Трамп взяв теракт у Парижі 2015-го. Бум! Come over here! Бум! Come over here! Бум! Якби хоча б в однієї людини в тому залі, чи то працівника, чи то відвідувача, була зброя, терорист або втік би, або його б застрелили, і це була б зовсім інша історія. Чи не так?
У Франції жорсткі закони щодо володіння зброєю. І слова Трампа тут сприйняли як втручання у внутрішні справи країни. Жорстку заяву з критикою американського президента зробило не лише МЗС, але й чимало політиків. Серед них колишній лідер країни Франсуа Оланд та екс-прем'єр Мануель Вальс. Ці слова приголомшливі й не варті президента найсильнішої в світі країни, яка є партнером і другом Франції. Ми ж не коментуємо масові вбивства, які часто скоюють у Сполучених Штатах. Думаю, йому варто перепросити. Окремо у своєму виступі Трамп згадав про Лондон. Мовляв, у британській столиці лікарні перетворилися на воєнні зони через часті напади з ножами. Тим самим наголошуючи, що дозвіл на носіння вогнепальної зброї міг би вирішити криміногенну ситуацію в Британії. Британські політики та навіть лікарі поквапилися спростувати слова Трампа. Мовляв, вогнепальні поранення вдвічі смертельніші, ніж ножові. І припущення американського президента просто смішні. Ось тільки уряд Британії досі мовчить. Там вирішили проігнорувати заяву Трампа. Не хочуть конфлікту напередодні його візиту до країни. Приїзд американського президента і так уже кілька разів переносили. А в передчутті розриву з Європою Лондону дуже важливо зберегти добрі відносини зі Штатами. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Понад 300 мігрантів рятувала лівійська узбережна охорона. Африканські біженці намагалися дістатися Європи. Човен був переповнений і почав тонути вже у водах поблизу Триполі. Одна людина загинула, і ще троє зникли безвісти. На допомогу також вирушило рятувальне судно благодійної організації з Італії, але лівійці завадили їм підібрати біженців, мовляв, це їхня територія. Останнім часом ЄС звинувачує Лівію у жорстокому поводженні з мігрантами. Мовляв, врятованих нелегалів поміщають у табори з жахливими умовами, а потім продають на невільницькому ринку. Парадокси юстиції. У Греції сьогодні стартував судовий процес, який самі юристи називають сюрреалістичним. У нелегальному транспортуванні біженців звинувачують людей, які їх рятували. Тетяна Логунова розповість цю історію. На лаві підсудних троє рятувальників з іспанського міста Севілья. Кілька років тому, саме в розпал міграційної кризи, вони взяли відпустку за власний рахунок і вирушили до Греції. Щоб допомогти місцевій береговій охороні рятувати біженців, які намагалися потрапити до Європи Середземним морем. Іспанці повідомили про своє прибуття грецьку владу, зареєструвалися і взялися до роботи. А вже за кілька тижнів їх несподівано заарештували. Коли нас затримали на судні, взагалі не було біженців. Ми поверталися з нічної рятувальної операції, було дуже холодно, але ми не знайшли тієї шлюпки, яку шукали. Влада Греції звинувачує іспанців у нелегальному перевезенні біженців. Максимальне покарання – 10 років в'язниці. Тобто таке саме, як і для нелегальних перевізників, які за великі гроші переправляють біженців до Європи на надувних шлюпках і дірявих човнах. Ми робили те ж саме, що й, наприклад, після землетрусу рятували людей. Тільки цього разу ми допомагали людям, які були в морі і намагалися дістатися берегів Європи. Вирок очікують вже найближчими днями. Цей випадок не поодинокий. За даними гуманітарних організацій, подібні звинувачення висунули десяткам рятувальників з різних європейських країн. У їхньому випадку юстиція теж не помітила різниці між порятунком біженців та їх нелегальним перевезенням. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Майже 30 будинків знищило виверження вулкана Кілауеа на Гаваях. За словами очевидців, лаву викидало на висоту понад 60 метрів. Вже евакуювали понад 1700 місцевих жителів. Сильна вулканічна активність спричинила низку землетрусів напередодні. Через тріщину у землі постійно витікає лава і виходить отруйний газ. Скільки ще триватиме виверження, невідомо. У бразильському штаті Сан-Паулу впав вертоліт з нареченою, яка летіла на своє весілля. За словами очевидців, вертоліт невдало розвернувся у повітрі перед тим, як піти на посадку. На борту, окрім нареченої та пілота, були також фотограф і дитина. Усі вціліли. Пожежники, які одразу прибули на місце, встигли допомогти людям вибратися із салону, перш ніж вертоліт загорівся. Коли полум'я загасили, весілля продовжили.
Черкаси другий день поспіль накривають грози з градом та зливою. Чергова порція води вилилася на місто буквально годину тому. Міська головна каналізація з такою кількістю не може впоратися, тому деякі райони опинилися відрізаними від решти величезними калюжами. Рух транспорту, переважно на вулицях у низині, обмежений. Подекуди вода піднялася майже на метр. Про можливі руйнування поки що невідомо. За прогнозами синоптиків, від завтра дощі втихомиряться і у місті запанує суха та сонячна погода. У тісноті, бруді та під пекучим сонцем у таких пекельних умовах побачили журналісти тварин, яких експлуатують артисти пересувного цирку. Астролери мандрують Україною, нині зупинилися в Сумах без жодного дозвільного документа. В Україні зоозахисники вже не перший рік домагаються заборони таких катівень на колесах. Та поки що це зробили лише у Києві. Чого вдалося досягти активістам у Сумах? Дивіться далі. Попри спеку, тварини в тісних клітках і під палючим сонцем. Це фото, яке нещодавно з'явилося в соцмережі, викликало неабияке обурення в сумчан. Для нашесних животних критично важко знаходитися в літній період на тварин сонця. Вчора була температура там в тіні 30 градусів, на сонці вона могла б достигати навіть до 40 і більше. І плюс це асфальт. Найбільше те, що не було можливості там у животних спрятатися в тіні. Аби з'ясувати, чому тварин тримають у таких пекельних умовах, активісти та журналісти пішли до адміністрації пересувного цирку. Так, а півдня вони ж на сонці. Це нормально? Ви ж розумієте, а куди? Ну, ми ж не можемо їх міняти містами. А можна підняти залаштунки ваші, якщо можна? В якому стані вони? В якому стані тварини? Ну, взагалі, у нас перевіряє, це стане перевіряє не ні в кому, а ветеринарна служба. На прохання надати довідку від ветеринарів, яка б засвідчила, що тварини здорові, отримали відмову. Тож вирішили поцікавитися в Державної ветеринарної служби, чи перевіряли їхні фахівці тварин, які прибули в місто. Вони тільки що приїхали, я так розумію, що, мабуть, після того, що коли там ще журналісти вже побували, вони звернулися до відлікарні, але ж у них відсутні всі документи, які б надавали можливість нашим спеціалістам проаналізувати стан тварин. І органи місцевого самоврядування, якби для них було не байдуже епізоотичне благополуччя на території, на якій вони несуть свої повноваження, то вони б вимоги надання дозволу на проведення таких заходів вимагали б від суб'єкту, який звертається, саме наявність таких документів. Міські чиновники теж запевняють, що цирк не звертався до них, щоб отримати дозвіл на розміщення. І жодних скарг на них не надходило. Та й перевіряти цирк не їхній обов'язок. Тож і виходить, що знайти служби, які б відстежували такі ситуації в місті, неможливо. І попри те, що документів немає, цирк невдовзі вирушає далі – до Полтави. Ольга Трибинська, Олеся Боровик, Юлія Настенко. Новини, телеканал Інтер, Сумська область. Здати квартиру на кілька днів і заробити як за рік. У столиці з нетерпінням чекають 26 травня, коли на Олімпійському стадіоні зіграють іспанський Реал та англійський Ліверпуль. Особливо потирають руки власники апартаментів та готелів, які вже виставили захмарні ціни на оренду. Скільки грошей футбольним вболівальникам доведеться викласти за ночівлю у Києві? Та що про це думають самі кияни? Дізнавалася Магда Кривов'яз. 25 по 27 травня в столичному готелі, розташованому за 10 кілометрів від стадіону Олімпійського, дві ночі можуть обійтися від 119 тисяч до майже півмільйона гривень. Однак варто змінити дати і бачимо, максимальна ціна за дві доби тут зазвичай трохи більше 3 тисяч гривень. І хоч такі ціни вказані на офіційному сайті, телефоном нас повідомили, скільки насправді коштуватимуть номери на ці дати, не знають. У нас відділ бронювання займається. Тобто ви не володієте інформацією, скільки коштують номери у вашому готелі? На ці дати, на жаль, ні. І така ситуація по всій столиці. Дві доби в хостелі можуть обійтися в 40 тисяч, а маленька квартира на 20 квадратних метрів – близько 300 тисяч. Для порівняння, зараз під час міжнародного кінофестивалю в Каннах за 350 тисяч гривень можна орендувати віллу площею 200 квадратних метрів з морським краєвидом з вікна. У ній можуть жити 12 людей. Директор одного з агентств із подобової оренди запевняє, навряд чи хтось платитиме такі гроші за ночівлю в Києві. Я не вірю, що туристи будуть тратити от такого роду гроші, які зараз на ринку місцеві жителі просять. Чому вони це роблять? Я думаю, це як лотерейний білет. Це не те, що відбити убитки, а це, я можу за два дні заробити там, як за рік.
У КМДА розповідають, коли стало відомо, що Ліга чемпіонів пройде у Києві, вони зібрали власників готелів і попросили занадто ціни не піднімати. Прислухалося до цього 95%, решта ж різко підняла ціни, щойно дізнавшись, хто гратиме у фіналі. Залишилась частка цих апартаментів хостелу, які наразі пропонують свої послуги, але чомусь за дуже незрозумілими цінами. 100% це є анті-піар, анті-рейтинг Києва. Ми звернулися до ДФС міста Києва перевірити ці заклади. Відреагували на такі ціни і кияни, і запустили своєрідний флешмоб. Вирішили безплатно приймати іноземних туристів і тим самим показати – українці – гостинна нація. У період з 25 по 27 травня я готовий безплатно поселити в себе у гостьовій кімнаті двох людей – фанів Реал Мадрида або Ліверпуля за наявності квитка та паспорта. Шановні фанати Реала та Ліверпуля, я виїжджаю з Києва з родиною на дати фіналу Ліги чемпіонів і запрошую чотирьох з вас жити в моїй київській квартирі на кілька днів, якщо у вас, звісно, є паспорт і квитки. Тим часом ліверпульські вболівальники обурені спробують так на них нажитися і у відповідь на такі ціни взагалі не планують залишатися в Києві на ніч, а полетять додому відразу після матчу. Магда Кревя, Сергій Килимник, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Реабілітація позитивом. У Кропивницькому для ветеранів АТО, які лікуються в обласному військовому шпиталі, організували спортивні змагання. Види спорту обрали не силові, а такі, де знадобиться спритність, влучність і розум. Військові до змагань стали залюбки, а в боротьбі за перемогу навіть розгорнулися справжні пристрасті. 32-річний військовий Олексій уперше в житті бере до рук тарілку для фризбі. Приємно здивований своїй влучності в цій грі. Він проходить чергову реабілітацію в обласному госпіталі після тяжкого поранення. Розповідає, почувши про змагання, всидіти в палаті не зміг. Перший раз в житті спробував, якщо чесно. Ну, позитивні емоції, дуже добре, гарно, гарний настрій, все чудово. Хотілося б побільше таких заходів. Фризбі, дартс, настільний хокей та шашки. До кожної локації черга захочих випробувати свої сили. Поруч з військовими до гри долучилися школярі, курсанти та медпрацівники госпіталю. Найемоційнішою забавою став армреслінг. Головна мета змагань, кажуть організатори, не результат, а позитивні емоції. Вони зараз спілкуються, очі горять. Змагаються, де видно, що вони хочуть жити, це їхнє життя, і щоб вони себе відчували дійсно 100% людьми, у яких є життя, яке процвітає, яке має якийсь сенс. Ці змагання не просто забава, а й психологічна реабілітація. У госпіталі планують проводити їх регулярно. Ви бачили атмосферу, ви бачили спілкування, ви бачили взаєморозуміння один одного, ви бачили, як змагаються і старше покоління ветерани війни, і молодше покоління цієї війни. Тому ну, що можна ще краще придумати, ребята, діти тут, дорослі, сім'ї підтримують. Кубки, медалі та грамоти. Такі нагороди отримали ветерани, а ще солодощі та смачний польовий обід. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. У гробниці Тутанхамона немає таємних кімнат. Такого висновку дійшли єгиптологи після останніх досліджень у сипальниці найвідомішого фараона Єгипту. Пошуки прихованих приміщень почалися після того, як британський археолог Ніколас Рівз, який вивчав фотознімки гробниці, нібито виявив під шаром штукатурки обриси дверей. Навіть припускали, що в одній з таємних кімнат гробниці може бути похована цариця Нефертіті, мати Тутанхамона. Втім, дослідження інших вчених остаточно спростували це припущення. Ну, а мої колеги продовжують досліджувати інформаційний простір, результат їхньої роботи о 20-й. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.